Привіт, друзі! Сьогодні хочу показати вам Crystal Crescent Beach. Перевагою Галіфаксу є в літній сезон, що у нас тут поряд океан, яким ви можете насолоджуватися в липні і серпні. Хоча вода зараз вже середина липня, вона ще холоднувата. Зараз я вам покажу, не так багато людей купається, але приємно просто позагоряти, ножки помочити. Види тут шикарні, зараз я вам покажу. Цей пляж знаходиться 30 хвилин від міста. І, звичайно, треба мати своє авто. Або орендувати авто на день. Насолоджуйтесь видом. Пісочок достатньо чистий, світлий. Вода така туркусова, така лазурова. Люди всіх типів, тут всіх рас, всіх національностей. Але не так багато людей ще поки що купається, бачите? Як ви знаєте, в Канаді у нас два океани, але і той, і другий, і Атлантичний, і Тихий, тут достатньо холодні. Купальний сезон в Галіфаксі – це друга половина липня і серпень. Зараз я вам ще покажу гарне озеро, де вода вже досить тепла. В цьому озері ми сьогодні купались. Далі за цим камінням знаходиться ще один пляж. А якщо ще далі пройти через ліс, там буде нудистський пляж. Тут три пляжі. Оцей струмочок витікає з озера. Зараз швиденько пройдемося вздовж, покажу вам дуже шикарне озеро. Багато де зроблені такі доріжки, місточки, щоб можна було пройти від паркінгу до пляжу і до наступного пляжу. А зараз ми йдемо вздовж струмка. Вон я бачу, що навіть люди тут ходять теж. Ходимо тепер. Так. Хай. І ось ви бачите, озеро має таку трохи вода з червоним відтінком, тому що там, я так розумію, багато заліза. Але вода дуже тепла тут. Ми тут сьогодні вже купалися, насолоджувалися. Ось така вона природа Нової Шотландії. Неймовірна краса. Дякую, люди, що дивитесь. Підписуйтесь на мій канал. І до нових зустрічей!